Другий заліком всеукраїнський форум з питань реструктуризації та банкротства пройде в кульмінаційний час судово-правових реформ. От-от запрацює оновлений Верховний суд та інститут приватних виконавців, які є абсолютно новим феноменом для наших правових реалій. Закінчується розробка процесуальних кодексів. Та я переконаний, що вказаних змін є недостатньо. Адже навіть найправосудніше судове рішення, чи навіть найефективніший приватний судовий виконавець не здатні вирішити питання неплатоспроможного боржника, який часто в українських реаліях навмисно доведений до банкротства. На превеликий жаль, існуюче законодавство не вирішує дану проблему, часто є несистемним, незбалансованим, суперечливим і нездатним забезпечити справедливий баланс взаємовідносин боржник-кредитори. Саме тому на допомогу знову повинна прийти Верховна Рада України, яка до цього часу, на превеликий жаль, чи за браком часу, чи за браком політичної волі, а на мою думку і за браком спеціальних знань, не здатна була самостійно врегулювати це питання. Їй на допомогу, вочевидь, зобов'язана прийти професійна юридична спільнота, яка повинна виступити тим локомотивом, ідейним локомотивом, який вкаже напрямки реформування галузі та забезпечить законодавцю необхідну правову підтримку. 29 березня найкращі фахівці галузі з усієї України зберуться разом для того, щоб обговорити нагальні питання нашої сфери. Це і необхідність внесення змін до законодавства України про банкрутство, це і найновіші тенденції у судовій практиці, це і актуальність кримінального переслідування суб'єктів проваджень у справах про банкрутство і загальні тенденції ринку. Також ми торкнемось питань роботи фонду гарантування вкладів та розглянемо детальніше процедури ліквідації банків. Починаю з 2008 року отрасль банкрутства і долгової реструктуризації є одною із найбільш динамічних и активных. Институт банкротства является фундаментальным для определения отношения правовой системы к вопросам защиты прав кредиторов и должников, что позволяет инвесторам и кредиторам ответить на вопрос, готовы ли они вкладывать деньги в украинскую экономику. Другими словами, принимая решение, кредитор может увидеть либо вывеску «Оставь надежду всяк сюда входящий» или «Добро пожаловать в рай». Для меня, как гражданина и практикующего юриста, второе предпочтительнее. Идеальным майданчиком для необходимых змін та їх обговорення, вироблення спільних позицій, вважаю, прийдешній форум, який буде проведений під егідою юридичної практики та планує зібрати усіх лідерів галузі. Долучайтесь до нашої професійної бесіди, адже це чудова нагода разом поспілкуватися, обмінятися практичним досвідом, практичними наробками, обговорити проблемні питання, що призведе до покращення сфери банкрутства та реструктуризації та її розвитку. Конференція обіцяє інтересний, відкритий, професіональний діалог. Приходите, скучати не придеться. Тож якщо ви зацікавлені в питанні реструктуризації та банкротства, якщо ви маєте власні ідеї, бажаєте розповісти про них своїм колегам або почути думку колег, ми щиро запрошуємо вас долучитися до участі в форуму, який пройде 29 березня 2017 року в київському готелі «Прем'єр-палац».